Вітаю на каналі YouGames, мене звуть Ігор, і ми продовжуємо виживати на безлюдному острові, намагаємося врятуватися, намагаємося побудувати собі багаття величезне для того, щоб корабель нас побачив і нас врятував. Це вже третя частина, якщо ви не бачили перших двох. Посилання на першу буде десь в підказках, тому переходьте, починайте спочатку для того, щоб зрозуміти, що тут відбувається, тому що тут вже є певна історія, яка з нами відбувається на цьому острові. І тепер ми переходимо до шостого раунду. Це останній раунд, коли в нас тільки один кубик з погодою. І щось з нами відбувається. І що ж це в нас таке? Так, і на жаль, це бурхлива ріка. Знову нам ріка не дає спокою, і цей острів не таке приємне місце для вас. Ну, по-перше, ми маємо покласти ось такий жетон, він у нас і так вже лежить. І протягом нашої фази отримання ресурсів в цьому раунді ми отримаємо тільки половину всіх ресурсів, які виготовляємо, і з пониженням вниз, да, викругленням вниз. І ми зможемо побудувати ріф тільки якщо в нас буде лопата для того, щоб скинути цю карту, тому що коли прийде час, ми маємо пропустити взагалі фазу прибутку, отримання ресурсів. Погано. Да, це мені дуже не подобається. Добре, тут ми маємо або підлікуватися, або отримати два жетони рішучості. Я, звісно, лікуюся, в мене є жетони рішучості. Поки що ми будемо їх використовувати. Можливо, треба було ще в попередньому раунді почати їх використовувати. Ну, да ладно, ми в цьому раунді їх точно будемо використовувати. Так, давайте тепер думати, що ми з цим всім будемо робити. У нас є фаза прибутку, і ми маємо отримати одну їжу і три дерева, але оскільки в нас спрацювала оця бурхлива ріка, нас змила половину нашого дерева. Чи навіть ні. Хай змиє одну їжу і одне дерево. Да, точно. Хай змиє одну їжу, одне дерево. Хай так і буде. Ми все одно впораємося з цим. Ми все одно з цим впораємося. Чому я так кажу? Тому що у нас є козліки, з яких ми можемо отримати щось корисне. Так, ну добре. Давайте спробуємо зрозуміти, що нам робити далі. Так, ну і до речі, у нас ще й бісквіти є. Нам би непогано було б оцієї штуки позбутися. Да, ну і цієї, тому що ми... Да, ми ресурси будемо всі втрачати, якщо не будемо нічого з тим робити. Тоді варіантів в мене небагато. Я маю відправитися ось сюди з одним дерев... Ну, по-перше, перед нашою фазою давайте зробимо так. Перше, ми заріжемо одного козлика, і він нам дасть одну шкуру і одну їжу. Оскільки в нас є зброя, ми яд, да, отрута, яку ми розробили, ми зробили ось таким чином. Добре. Далі. Тепер нам потрібно... Так, це буде останній раунд, в якому буде тільки один кубік. Потім мені потрібно буде ще додатково... Ну, лопата мені все одно потрібна, на жаль. Для того, щоб впоратися ось з цим.
І давайте ми тоді зробимо наступним чином. Ми використаємо свічки для того, щоб собі отримати додатковий жетон. Тільки на те, щоб щось виготовляти. Давайте ми відправимо п'ятницю з цим жетоном для того, щоб ми зробили лопату, тому що нам потрібно буде зробити ров, щоб скинути цю карту. А самі будемо намагатися щось зробити тут. Ми беремо два і, на жаль, одне дерево. Так, до речі, ми перед тим, як почати планувати дії, ми все ж таки закинули трошечки дерева на нашу купу. І тепер ми ось так зробили. Так. У нас лопати ще нема, тому ми маємо додати одну одиницю дерева, якої нам і так не вистачає для того, щоб будувати собі багаття. Але, ну, а що робити? Ну, і в нас не задіяні будуть ПС і наш жетон з мапи. Будуть вони не задіяні. Ну, а що робити? Нам потрібно якось на це реагувати, і ми будемо на це реагувати. Добре. Ми, до речі, можемо зрозуміти, яка в нас погода буде. Поки не будемо цього робити. Окей. Хай буде так. Тепер ми рухаємося. Два відправили сюди, дерево відправили. Ми з великою рікою все ж таки впоралися. Маємо отримати два жетони рішучості. Так, отримали. Два жетони рішучості. І скинули цю карту. Добре, тепер я хочу виконати ось цю свою властивість, скинути 3, раз, два, три, скинути 3. І я можу взяти два жетони, один з них лишити, інший скинути. Я беру два жетони, дивлюся, що в нас є. Ага, старе мачете і свічки. Свічки дуже непогана історія, насправді. Ну і мачете непогана, тому що вона буде забезпечувати. Ми можемо тоді відправляти собаку, нашого песика, на полювання. Ой, що ж його вибрати? Ну, у нас ще полум'я, ще вогню немає. Ми ще його не зробили, не побудували. Давайте тоді ми краще залишимо собі ось так. Це ми виконали. Далі. Ми за допомогою свічок і нашого п'ятниці ми виготовляємо лопату для того, щоб потім впоратися з цією історією. Так, все, тепер в нас наступає фаза погоди, і ми. Так, і це два дощики, нормально, в нас рівень даху 2, це непогано, ми поки що все гаразд, ми з цим впоралися. Нам би ще підняти рівень нашого даху, було б непогано на наступний раунд. Так, тепер ми маємо поїсти, і все, на цьому раунд наш закінчився, і ми переходимо до зими, вже до 7-го раунду. І хочемо дізнатися. Так, ми забули це все собі принести. Так. І тепер ми маємо дізнатися, що нас чекає. Зламане дерево. І тут у нас дерево впало на ваше укриття. Ну, по-перше, нас чекає щось, коли ми будемо виготовляти. І кожен гравець отримує одне поранення, деревом нас зачепило. Да, і тепер ми можемо це дерево, насправді, якщо б в нас була вірьовка, ми б змогли б це дерево собі отримати. Да? Інакше в нас мораль буде трошечки падати. Ну, це насправді не страшно. Витрачати на це час, я не впевнений, що нам потрібно буде, але давайте рухатися далі. Це наша пригода відбулася. Так, наш моральний дух. Ми можемо або отримати два
Так, ми скинули, так? Це ми в попередній раунд робили. Або ми отримуємо два жетони рішучості. Так, ще три нам буде цікаво для того, щоб знахідки отримувати. Або лікуємося на одиничку. Лікуємося на одиничку. Що нам краще? Так, нам ще вистачає жетонів, тому поки що лікуємося на одиничку. Все нормально. Тепер фаза ресурсів. Ми тепер повноцінно вже, ми з тими річками вже поборолися, і в нас є і одна їжа, і раз, два, три, да? І в нас є три дерева. Супер, в нас є, тому що ми отримуємо одне дерево, друге дерево, і звідси теж ми отримуємо дерево. Це непогано. Тепер ми маємо... По-перше, давайте використаємо наш штормовий ліхтар для того, щоб кинути, ну тут сказано про те, що кинути одну кістку погоди до дії акції, до фази дій. І потім ми просто використаємо цей кубік для того, щоб ми просто заздалегідь будемо знати, яка буде в нас погода. Ну, я б хотів би кинути всі кубики, щоб дізнатися. Ну, добре, ми кинемо один кубик. Якщо там вказано, що там один кубик, хоча логічно дізнатися. Так, щось воно якось впало в мене на цей. О, у нас буде ось так. У нас буде зима. Так, у нас буде зима. І два, це погано насправді, тому що тут ще може випасти, так само може випасти багато цих історій, і це прям, ну, зовсім мені не подобається. Прям, ну, зовсім мені не подобається. Так, ми використали одну цю опцію. Ну, це точно, на мені потрібно буде два дерева для того, щоб обігріти мій лагерь, тому що буде холодно. Ну, я думаю, що в нас вистачає поки що здоров'я. Можливо, ми навіть не будемо цього робити. Ми заздалегідь краще кинемо наше дерево сюди на купу, для того, щоб збирати якомога більше дерева. Якомога більше дерева збирати. Давайте це ми так і зробимо. Я готовий буду помежнути, але наближати себе до перемоги. Тепер давайте зробимо наступним чином. Що ми можемо? Плануємо наші дії. Ну, по-перше, я можу відправити п'ятницю собаку і оцей жетон для того, щоб автоматично ми мали успіх ось тут. Для того, щоб ми автоматично мали успіх ось тут. А, мені одного все одно потрібно сюди відправити, да, для того, щоб забезпечити. У нас лопата вже є. Ми одного 100% маємо відправити сюди. Так, і все ж таки, що для мене важливіше? Піти щось тут досліджувати? Ні. Я не буду там нічого досліджувати. Краще я разом з п'ятницею піду будувати дах з однією шкурою. Піду будувати дах з однією шкурою. Да, це мені зараз буде важливіше. Важливіше за все інше. А, до речі, ми ж свічки маємо. Ми маємо свічки. Чому би тоді не використати ці свічки? Зі свічками побудувати ось так, а цих все ж таки відправити, всіх трьох відправити на дослідження. На дослідження. Як так буде? Так буде, я думаю, найкраще. Ми якісь більш віддалені регіони спробуємо роздивитися ближче, подивитися, що там відбувається. Добре. Так і є. Тоді, в нас є вже лопата, ми скидаємо цю карту, отримуємо один жетон рішучості, отримали, і головне, що ми її скинули, тому що це біда. Далі,
Ми хочемо ще й додатково скинути 3 жетони рішучості. Додатково скинути 3 жетони рішучості для того, щоб знову ж таки, чи можливо це трошки пізніше. Ні, давайте зараз. Для того, щоб дізнатися, а що ми собі хочемо принести. О, в нас є медальйон леді, і в нас є колючі кущі. Давайте ми колючі кущі собі лишимо. Медальйон нам поки що не так сильно і потрібен. Так, тепер в нас має відбутися дія з будівництва. Ми це робимо, скидаємо шкуру і ми будуємо дах на 3, але оскільки в нас тут є жетон, щось з нами відбувається. І це якась конструкція. Да? Ми зламали... Так, зараз, хвилинку, зараз я покажу. Так, і це в нас, знову ж таки, конструкція. Ми робимо покращення нашого лагеря за допомогою рослинності. Ну, і ми вкриваємо це травою, від чого воно має стати, наше укриття, наш лагер має стати краще. І ми маємо затасувати це у колоду, да, тасуємо, не дивлячись, що там в нас, як там в нас воно буде. Так, затасували. Все. Тепер, в нас є дослідження, і ми, оскільки ми знаходимося на клітинці через, не на суміжній клітинці, а через, і використали цілих 3 маркери, тому це відбувається автоматично. І супер! Насправді дуже непогано. Чому? Тому що тут ми цілих 3. Раз, два, 3. Ми цілих 3 отримуємо неймовірно класних жетонів. Да? І що це за жетони? По-перше, це табак. Ми зможемо покращувати свою мораль. Ну, вона і так у нас покращена. Далі ми знаходимо лічинки. Ну, вони пропадуть, скоріш за все, але ми подивимося, що щось з цим можемо зробити. І це в нас спеціальний жетон, це якраз олія, яка дозволить нам сюди закинути 2 дерева. І це дуже непогано. Це дуже непогано. Тому ми закінчили фазу дій і маємо, по-перше, скидуємо цей жетон і поливаємо олією наше багаття. Тому в нас тут вже є 2 дерева, які нам знадобляться. Далі, ми знайшли наші лічинки, які нам принесли їжу, яка псується. Далі, табак у нас лишається. І далі в нас ми знайшли колючі кущі, які ми одразу скидаємо і покращуємо, ми обтягуємо колючими кущами, обтягуємо наш лагер, і тепер в нас є додатковий захист. Так, тепер найцікавіше. Тепер фаза погоди, і це вже зима, да? Ми пам'ятаємо, тут у нас вже частина є. І дивимося, що тут ще нам нападало. Ой, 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 ой. Дуже погано все повипадало. Дуже погано повипадало. Давайте грати спочатку. Ну, перше. Це в нас приходить звір силою 3. В нас сила 2, тому одну рану, на жаль, ми отримали. Далі. В нас є 2 сніга, які ми маємо скинути. 2 дерева не можемо, тому раз, два, 2 рани отримали. І тепер в нас є 4 хмаринки. В нас рівень даху 3, і ми маємо скинути за одну хмаринку, яку ми не перекрили, ми маємо скинути одне дерево і одну їжу. Одну їжу ми скидаємо, дерево ми скинути не можемо, тому ми втрачаємо ще одну одиницю здоров'я. Ви бачите, як перша ж ніч, і як кинуті кубики. Я так вмію. Я так вмію. Ну добре, тепер наступає фаза ночі, в якій відбувається наступна історія. Так, до речі, ми ж тут використовували цю... Скоріше за все, використовували. Так. Фаза ночі. Тепер, що ми робимо? Ну, по-перше, вночі ми маємо поїсти, ми їмо. Далі.
Під час ночі ми можемо скинути одну їжу, яка псується, зробити собі якусь ще цікавеньку смачну страву і поліпшити собі здоров'я на одиничку. Ми це робимо. Далі, оскільки в нас є кастрюлька, ми можемо ще зварити овочів. Раз, два. І ми ще трошечки підлікувалися. Ось так ми пережили перший раунд зими. Да? Ми його пережили. І слава Богу. І тепер наступає в нас наступний раунд. І ми тягнемо картку. І це зов. Десь дикий, дикий зов. Да? І в нас є рик і крик, да? Якісь воплі. І ми розуміємо, що ліс сьогодні зовсім не небезпечний. Да? І ми розуміємо, що ми маємо покласти ось такий жетон. Якщо ми захочемо піти на полювання, то це буде трошки важче. Да? Відправитися на полювання. Але ми можемо все ж таки за допомогою цього піти на полювання для того, щоб ми отримали, скинули цю картку і отримали додаткову їжу. Чи потрібно нам це, чи не потрібно, ми будемо ще подивитися. Тому що тут ми втратимо одну мораль, нічого, в нас є табак. Тут ми знову ж таки буде жетон на полювання, ще раз, тому не критично. Ці хижаки, які ходять навколо, поки що нас не сильно хвилюють. Тому давайте фаза моралі, і ми маємо визначити, або ми так це зробили, або ми отримуємо два жетони, або лікуємо одну рану. У нас ще жетони на наступний раз. На цей раунд ще будуть. У нас жетони на цей раунд ще будуть. Тому, в принципі, я думаю, що краще знову ж таки підлікуватися. Підлікуватися для того, щоб ми були готові знову ж таки до фази погоди, тому що буде нам на переливки. І тепер дивіться, купа в нас вже три етапи побудовані, нам половинка цього етапу теж побудована, нам потрібен ще один етап, і нам потрібен вогонь для того, щоб ми змогли це все підпалити. Тому давайте на цьому і зосередимося. Яким чином? Ну, по-перше, ми почнемо з того, що збір ресурсів. І ми отримуємо одну їжу, і ми отримуємо три дерева. Так, раз, два і три. Ми отримали три дерева. Раз, два і три. Звідси ми теж отримуємо дерево. Супер! Тепер ми будемо... Ми закинемо ще, тут не вистачає, насправді тут потрібно чотири. Ми ось два, яких нам не вистачає, ми сюди прямо одразу і закинули. І давайте одразу подивимося, що нас чекає з погодою, тому що перший раунд зими був Ой, да що ж таке, що ж я так кидаю? Ой, ладно, хай буде так. Добре, розуміючи цю історію, ми зробимо наступним чином. Може, нам би зараз би скинути ще оці речі для того, щоб щось звідти витягнути. Ну, ми вже свічки повитягували, все повитягували. Ладно, давайте поки не будемо. Давайте ми зробимо наступне. Чи зарізати нам цього козлика? Ні, поки що не зарізати. Нам ще... Можливо, все це знадобиться в майбутньому. Тому давайте планувати дії. Ну, по-перше, найголовніше, нам потрібен вогонь. Да, ми це розуміємо, нам потрібен вогонь. І ми підемо, нам потрібно і дах побудувати, насправді, ще один. Тому що ми страждаємо від того, що в нас дах
побудований не настільки добре. Ну, а що робити? А що робити? Дах нам теж потрібен, і вогонь нам потрібен. Так. Чи може все ж таки зараз дах побудувати, тому що вогонь нам потрібен буде ось тут, на 10-му раунді. А тут ми зможемо... Ну, давайте, ми зарізали нашого козліка. Отримали за це шкуру і одну їжу. І відправляємося на за цією шкурою, відправляємося на те, щоб знову ж таки покращити собі дах. Покращити собі дах. Так. Що в нас буде робити п'ятниця? П'ятниця у нас разом з песиком і з нашою мапою піде ще досліджувати. Чогось цікаве, хай принесе. Хай принесе. Тут у нас нічого страшного не буде відбуватися. Окей, все. Я не проти. Хай саме так і буде відбуватися. Все, починаємо. Будівництво. Ми будуємо, не ризикуючи нічим. Хоча може спробувати. Хоча може отак. Треба було б розподілити. Чи ні? Прям давайте. Встигнемо. Не ризикуючи. Відправляю. І будую четвертий рівень нашої криші, да, нашого даху. Це нам буде допомагати. І тепер повертаються наші дослідники. Вони, ну, окей, тут ми можемо закрити тепер ось це те, що не вистачало. І вони насправді прийшли тільки з... О, знайшли дерево. І це непогано. Вони таки знайшли дерево. І, можливо, це достатньо буде для того, щоб нам цієї ночі там, щоб ми опалювали свій лагерь. Або мерзли. Тут питання в тому, що нам потрібно сюди накидувати ще лісу, тому, скоріш за все, ми захочемо не витрачати цінний ліс для того, щоб все ж таки потім зробити велике багаття, щоб нас рятували. Все, ми походили. Тепер ми маємо це скинути, отримати додатково. Додатково отримати дерево. Так, і наступає фаза погоди. Вже частину ми і так знаємо, що в нас відбудеться тут. Дивимося, що в нас відбудеться тут. І знову в нас, ну слава Богу, хоч червоний кубік нас нічого поганого нам не приніс. Але ми маємо скинути, по-перше, ми маємо скинути за два сніга, ми маємо скинути по два дерева. Я не хочу цього робити, я краще буду мерзнути, раз, два. Я краще трошки померзну, але врятуюся з цього клятого острова. І в нас 4 є хмаринки, і слава Богу, ми до цього готові, ми побудувалися, тому ми не зазнали ніяких негараздів з цього приводу. І ми з'їдаємо одну їжу, і одну їжу ми перетворюємо на одне здоров'ячко. За допомогою нашого горнятка. В принципі, ми непогано пройшли цей раунд. І я пропоную на цьому завершити, для того, щоб ми... Хоча ні, не будемо ми на цьому завершувати. Давайте ми вже доб'ємо, скоріш за все, цю гру до кінця. Я думаю, що все ж таки сподіваюся, що на 10-му раунді в мене все вийде, і я зможу все зробити. Все, рухаємося далі. В нас наступний раунд. В нас відбувається... О, наша конструкція, яку ми десь почали робити, коли ми працювали з нашим укриттям. І це міцніша конструкція. І це трав'яні зарощі. З трав'яних зарощів ми побудували собі частокіл, укріпили його. І в нас тепер другий рівень. Супер, ми молодці. Але це не є карта пригоди, тому це є
Мороз, да? Зима все ж таки наближається, все стає холодніше. І тут ми, по-перше, ми маємо покласти жетон, він і так вже лежить, але додатково до цього ми маємо покласти ще один жетон снігу до нашої зони погоди. Тому ми розуміємо, що буде холодно. Да? І ми можемо зігріти наш лагерь або за допомогою дерева, або за допомогою шкіри. Ну, ладно. Не смертельно, але неприємно. І тут ми, оскільки наше зламане дерево, яке впало прямо на нас, ми нічого з ним не зробили, ми просто втрачаємо мораль, тому що нам не сподобалося, що на нас падають дерева. Тепер фаза моралі. Я на початку маю підняти... Ой, я не використав минулого разу ці жетони. Ну, нічого страшного. Я підлікувався. І це в нас 9-й раунд. Я сподіваюся, на 10-му ми вже будемо перемагати. Тепер фаза збору ресурсів. І ми отримуємо одну їжу. І ми отримуємо цілих 3 дерева. Супер. Супер. Це прям мені, я вже бачу, що ми виграємо і рятуємося з цього острова, але давайте не забігати вперед. Тому що зараз відбувається фаза, перед фазою дій, я можу закинути всі 5, які необхідні для нашого величезного багаття, всі 5 брьовін я сюди притягну. Все. Ось таке багаття в нас, величезне багаття, ми назбирали цілу купу. Подивитися вже ми не можемо, погоду не знаємо, хоча знаємо, що буде сніг, це точно. І плануємо свої дії. Ну, нам точно потрібен вогонь, тому ми підемо здобувати вогонь. І поки в нас є і мапа, і наш вірний пес, ми підемо ось сюди, да, для того, щоб знайти ще якісь знахідки. Для того, щоб вони нам допомагали в нашій нелегкій справі рятуватися з цього острова. Все, вперед. Тут у нас нічого. І є, ми будуємо. Ми будуємо, робимо нарешті вогонь. І ми відправляємося на пошуки чогось цікавого, і це в нас ось такі гори. Знову ж таки, ми побачили звірячу тропу якусь, і в нас тільки один жетон, і це в нас піратська шабля. Ми знайшли десь в печерах піратську шаблю. Ну, і то непогано. Добре, тепер переміщуємо все це. У нас є вже вогонь. Коли вогонь створюється, ми покращуємо собі свою безпеку. І це шабля, яку ми так само собі покращили. Так, ну, ми вже готові. І тепер фаза погоди. Найстрашніша на поточний момент. Це найстрашніша наша... Ой, до речі, ми забули, поки ми це не зробили, давайте я скину все ж таки три наші жетони, оберу один з двох, або в нас буде медицина, або ми собі якийсь скарб візьмемо. Краще ми візьмемо скарб, і давайте це ми скинемо, і одразу ми цей скарб якийсь собі відкриємо. Ні, о, горіла. О, якісь павуки. О, свічки. Да, ми знайшли свічки. Добре. В нас буде 2 жетони, і ми можемо використовувати ці коричневі жетони для того, щоб щось додатково будувати. Свічки – це дуже непогано. Свічки – це дуже непогано. Добре,
Добре, десь ми їх знайшли. Невідомо де, але десь ми їх знайшли. Все. І тепер у нас фаза погоди. І ми маємо наступну історію. Отак. Отак. Да. Холодно, дуже холодно, оскільки в нас є раз, два, три. Ми маємо скинути три дерева. Ми не можемо скинути три дерева за кожне. Раз, два, три. Я мерзну, просто неймовірно мерзну в своєму укритті. У нас є три хмаринки. Рівень даху в нас 4. Раз, два, три, 4. Вибачаюся, 4 хмаринки. У нас рівень якраз 4, все нормально. І тут нічого не відбулося. Ми пережили цю сніжну пару. Ми її, слава Богу, пережили. Супер! Тепер фаза ночі, ми їмо, оскільки ми в укритті, ми не отримуємо більше ніяких негараздів. І переходимо до наступного раунду, коли в нас вже буде корабель. І я думаю, що якщо ми виживемо, а ми виживемо в цьому раунді, то ми переможемо. І давайте зрозуміємо, що з нами відбувається. Відбувається з нами наступна історія. Ага, це те, що ми собі там знайшли руїни наших поселень, і це пандемія. На жаль, саме пандемія вбила тих поселенців, які, руїни яких ми знайшли. І кожен гравець втрачає одиницю здоров'я. Я втрачаю одиницю здоров'я. І з нами відбувається ось така історія. І це пошук нового шляху. Після урагану вже гуляти по навколишнім лісам є неймовірно небезпечно. І ми маємо покласти ось такий жетон на нашу дію досліджень. Це говорить про те, що коли ми будемо робити дослідження, і якщо ми будемо кидати кубік, і в нас буде випадати успіх, ми маємо перекинути цей кубік. І дослідити нові шляхи. Ми таким чином просто скинемо цю карту. Якщо не скинемо, вона буде класти нам додаткові жетони для перевірки. Але це вже нам не має значення, тому що ми знаємо, що ми побачимо зараз корабель і врятуємося. Але перед цим ми маємо покласти цей жетон поряд з колодою полювання. Він у нас і так вже тут лежить, тому хай собі лежить. Так, тепер у нас фаза моралі. Ми лікуємося, звісно. Варіантів у нас небагато. Далі, фаза отримання ресурсів. Раз, два, три. Ми отримали три дерева. Хоча, може, замість одного дерева ми ось тут, там, де в нас тропа покладена, краще ми отримаємо ще одну їжу, потім ми зможемо її перетворити на здоров'ячко. Так, і тепер ми плануємо свої дії. Плануємо свої дії, хоча можемо вже не планувати. Вже за умовами сценарію, якщо я маю і вогонь, і побудовану свою кубку, то я це в 10-му, 11-му чи 12-му раунді я перемагаю. Тобто, насправді, що відбулося? Я підпалив величезну купу багаття. Корабель, який пропливав повз мене, побачив, і він мене врятував. Разом з моїм вірним псом, не знаю, як п'ятниця захотів зі мною поїхати чи не захотів поїхати, але ми впоралися, і перший сценарій ми пройшли. Ось така гра. Якщо ви побачили десь помилки, пишіть в коментарях, або якщо побачили якісь речі, які можна було зробити краще, теж можете писати в коментарях. Сподіваюся, вам цей серіальчик сподобався.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!